студентська акція «Подаруй листівку солдату». Ага, от тепер хоч трішечки вже ж ясно. Вони зараз тут зберуться, підуть до керівництва АТО, там поздоровлять солдатів. Потім, наскільки я знаю, підуть на площу Перемоги, і там будуть листівки солдатам дарувати в честь свята. Прекрасно, прекрасно. Краще б вам взяти свято, завтра стрітання. Величезне свято, так. Величезне свято. Розумієте, тому краще вже з таким святом вітайте наших солдатів. Ну, може, наступного разу. Добре, добре. Ну, добре, тоді я повинна знати, я тепер буду спокійна, що це ви збираєтесь. А о котрій приблизно ви збираєтесь піти? Взагалі, об 11-й повинно все розпочатися, але я бачу, що запізнюються люди. Так, а ви з Сєвєродончанки? Так, так. Сєвєродончанка, так? Да? А редакція яка, ви сказали? Громада ТВ, це волонтерське телебачення, воно поки що тільки в інтернеті. Ну, добре, буду знати. Ну, непогано було б, якби, знаєте, щоб він там десь трішки збирав. Я розумію, але якщо люди підійдуть, можливо, вони заблукають. Алло. Ну, так.